Христос воскрес! Воістину воскрес! І ми сьогодні, я сьогодні виїжджаю на реколекції, цей тиждень відправи не буде. Ну, я буду старатися виходити в ефір для онлайн-парафіян, прочитати там Євангелія, розказати якісь розваження або поділитися враженнями від самих реколекцій. Так що буду старатися тримати вас на зв'язку. Тим, хто є тут в Дніпрі, щоб знали, що відправи не буде. Бо практично ми всі виїжджаємо, весь наш екзархат. Так що навіть не буде ким замінити. Якщо якісь там будуть потреби такі, то зв'язатися зі мною є на той телефон. Добре, дякую всім вам, дякую всім жертводавцям, дякую всім тим, хто з нами сьогодні спільно молиться. Нехай Господь Бог благословить вас.